В ефірі інформаційна програма «У фокусі». Вітаю вас! У студії Галина Федорченко. Ми працюємо у прямому ефірі і вже готові підвести перші підсумки вівторка, 13 листопада. Проти чиновників та комунальників, що допустили опалювальний колапс у Кривому Розі, відкрито кримінальне провадження, повідомила речниця обласної поліції Анна Старчевська. Конкретних осіб, які притягатимуться, правоохоронці поки не називають до проведення необхідних слідчих дій. Дії службових осіб, які не прийняли рішення щодо подачі газу до котелень, кваліфіковані як службова недбалість, за вказаним фактом внесені відомості до ЄРДР з правовою кваліфікацією, частина 2, стаття 367. Зараз триває досудове розслідування. Вказаний злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з чималим штрафом. А тим часом сьогодні вночі у Кривому Розі запустили останню котельню, до якої було обмежено постачання газу. Про це підприємство «Криворіжтеплоцентраль» повідомило на своїй офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Вакцинація диких м'ясоїдних тварин від сказу розпочалась на Дніпропетровщині. Протягом 5-7 діб трьома літаками Ан-2 з висоти розкидують спеціальні брикети. Їстівні плитки приваблюють тварину з відстані 8 кілометрів. За словами спеціалістів, протягом місяця вакцина буде дієвою і рівень сказу в області знизиться. 20 доз буде йти приблизно на 1 кілометр квадратний. Оброблено буде 21 795 квадратних кілометрів і вакцини зраховано 435 898 доз. Під аероімунізацію не попаде тільки 4 райони – Васильківський, Покровський, Межевський та Петропавлівський. В зв'язку з тим, що там заборонено польоти літаків. Вчителі – агенти змін. Під таким гаслом сьогодні у Дніпрі пройшов освітній хакатон. Вчителі обговорювали, як мотивувати учнів для успішного навчання, розвивати в них навички критичного мислення та виховати активних громадян своєї країни. Організатори хакатону сподіваються, що повернувшись до роботи, учасники заходу зможуть донести до своїх колег отримані знання та втілити їх у життя. А через 100 днів презентують представникам Департаменту освіти результати своєї роботи. Ми знаємо, що таке учнівське самоврядування, да? І працюємо вже давно це учнівське самоврядування в школах. Але як по-новому підійти до того, щоб дитина уміла впливати на процеси саме як на державному всеукраїнському, так і на місцевому рівні, саме розвиток країни, розвиток міста. Дорослі повинні мобілізувати всі свої знання для того, аби дитина почувала себе комфортно. Педагогіка партнерства – це основні положення сьогодні нової української школи, але педагогіка партнерства включає в себе, крім дітей, і ще батьків, вчителів, громаду. Рідкісний вид птахів з'явився на Дніпропетровщині. Горіхівка прилітає зимувати до України із Сибіру періодичністю раз на 10 років. Орнітологи зазначають, що така міграція пов'язана з нестачею врожаю у рідній місцевості птахів. Крім цього виду, останні 2-3 місяці також спостерігають в нашій області цілий ряд червонокнижних птахів. Куліки степні тіркушки, 4 особи було. Сокол Сапсан. Регулярно стали відмічати порядка 2-3 особей в місті, іменно в черті міста Дніпра. Стрепет – одна особь і одиночний беркут. Хочеш жити в чистому місті? Плати. Міськрада Дніпра більше не виділятиме кошти підряднику на вивезення великогабаритного сміття з житлових районів. Це означає, що для городян тарифи збільшаться. Наскільки, дізнавалась Вероніка Орлова. Тариф на вивезення сміття, який залишався стабільним впродовж 7 років, зростатиме. Замість 9 гривень 36 копійок за людину у багатоквартирних будинках та 11 гривень 27 копійок у приватному секторі, відтепер доведеться викласти 25,62 та 30,85 відповідно. Не хочу мусорі, я договір не заключала і заключати не буду. Тобто оправдано? Я думаю, да. Якщо тільки гроші, пойду по назначенню. Вони не так. Конечно, неправильно. А с чего платить? Вот у меня прописано 6 человек. Сколько я должна буду платить?
Если будем платить больше, может, будет как-то ситуация улучшиться или нет? Сомневаюсь. У міськраді кажуть, збільшення тарифів планували давно. Не зробили це раніше, бо мали виправити ситуацію із стихійними звалищами. Кажуть, сподівались, її владнає підрядник, коли отримає з бюджету гроші. В прошлом году там у нас були суми, якщо не ошибаюсь, там около там от 2 там до 5 мільйонів гривень, десь в розрізі ми виділяли гроші підрядчику для того, щоб він зміг нормалізувати роботу по вивозу твердих бытових відходів. Но этого он этого не сделал. В настоящий момент городской совет не будет дотировать вывоз мусора от частных жителей, от предпринимателей, все будут оплачивать самостоятельно. І ще одне нововведення. З наступного року вводиться графік вивезення негабаритного сміття – ялинок, матрасів тощо. Строительный мусор в негабарит не входит. Если там жители делают какую-то перепланировку, то согласно правилам благоустройства они обязаны заключить договор с подрядчиком и вывести все свои строительные отходы самостоятельно на специализированный полигон. Ці питання внесуть на розгляд найближчого засідання виконкому міськради. Тоді ж оголосять, коли чекати подорожчання цієї комунальної послуги. Ронька Орлова, Сергій Язовських у фокусі. На честь загиблого бійця Юрія Золотарьова відкрили меморіальну дошку. Встановили її у Дніпровському ліцеї із посиленою військово-фізичною підготовкою, у якому той працював офіцером-вихователем. Вшанувати пам'ять Юрія до стін ліцею прийшли його рідні і побратими. Юрій Золотарьов долав 25-ї окремої десантно-повітряної бригади, потрапив під час першої хвилі мобілізації у 2014 році. Навесні наступного року чоловік отримав перше тяжке поранення і повернувся до Дніпра. Пройшов найгарячіші точки на сході країни, потім повернувся знову до свого любимого ліцею, навчав тут дітей. Але довго знаходитись на мирній території боєць не зміг. Тільки-но трішки відновився після поранення, добровільцем повернувся до побратимів. Чуть-чуть вилічив контузію і третій раз вже. От в марті він повинен був повернутися 18-го року. Та не судилось. Фатальне поранення голови Юрій отримав під час мінометного обстрілу біля Авдіївки. Звідти його доставили до лікарні імені Мечникова, де він і пішов життя 24 грудня. Отримав тяжке ранення. 4 дні боролися врачі. Ну, собственно, як боролися. Лівий полушарій головного мозку не працювало. Всі ми його пам'ятаємо, жалко родину. Вже пройшов майже рік, але ні дружина, ні батьки цього не можуть зрозуміти і прийняти. На урочисте відкриття пам'ятної дошки прийшли побратими, батьки, дружина і син Юрія. Пам'ять про загиблого воїна, який віддав своє життя за цілісність України, вшанували хвилиною мовчання. Анжеліка Новицька, Олександр Клімов. У фокусі. За 2 роки 11,5 тисяч дітей долучилися до патріотичних екскурсій «Шляхами героїв» на Дніпропетровщині. Старшокласники з усієї області відвідують тематичні локації впродовж 1 дня. Де саме бувають та що бачать молоді люди, дивіться у нашому сюжеті. Алея пам'яті та перший в Україні музей АТО. Школярі 9-11 класів йдуть шляхами героїв, де їх провідники, волонтери та військові. А після цього на них очікує ще й відвідування справжньої військової частини. Єдиної в Україні, яка десантує не лише особовий склад, а ще й техніку. Спочатку ми познайомили їх з озброєнням, яке є у нашій частині. Потім прийшли на повітряно-десантний комплекс. Це саме серце десантних частин, де тренуються десантники. Отримати досвід військової підготовки може кожен охочий. Вони пройшли тропа укріплення голеностопа і також вони отрабатували дійсно парашутиста в воздухі. Діти кажуть, їм подобається. От я багато чого узнала про те, як правильно тримати оружие, як не травмуватися, як його не зламати. Дівчатам також. Екскурсія, ну, дуже цікава, познавательна така. Мені подобається, ну, доволі цікаво. Вчителі, які відвідують патріотичну екскурсію разом з учнями, бачать ще один аспект. Можливо, хтось вибере собі військову професію, можливо, хтось розкаже своїм друзям. У 2018 році безкоштовну екскурсію «Шляхами героїв» відвідали 6,5 тисяч дітей, а загалом за 2 роки існування на ній побували 11,5 тисяч учнів. Дмитро Харлов у фокусі. Працюєш у селі – отримуєш житло. У селі Богданівка Павлоградського району знайшли вирішення кадрової проблеми. Запрошення на роботу педагоги та лікарі отримують тут власне житло. Подробиці далі у сюжеті.
Дві школи та дитячий садок за неповні 3 роки. Ось здобутки Богданівської територіальної громади. Стара школа, постройка 1900 року, вона була на грані. А щоб оновлені освітні заклади не страждали від нестачі кадрів, відбудували ще й житло для вчителів та лікарів. Вікторія переїхала в Богданівку з Тернівки, де винаймала житло. Нині працює директором Богданівської школи. Я коли говорила своїм подружкам, що я їду жити в Богдановку в квартиру, мені ніхто не вірить, як Богдановки і квартира. У будинку 6 квартир, 4 з них вже зайняті. Робота тут є, вона розвивається. Ну, я недовго думаю, вирішив сюди приїхати працювати. Решту квартир залишили для сімейних лікарів, які приїдуть сюди працювати по закінченні навчання. Ми сподіваємося, що за счет этого проекта мы привлечем больше молодежи в наше село, больше наших молодых людей будут оставаться здесь. А ще в селі звели ігрові майданчики, відремонтували дороги, будують сучасний культурно-спортивний комплекс. Його планують здати за 2 роки. На 4000 квадратних метрів планують розташувати футбольне поле з трибунами, котельню, насосну станцію та багато іншого. Я вас приглашаю через 2 роки, ви просто це сьогодні узнаєте. Інна Листофорова, Володимир Позняк у фокусі. Поліцейський з Дніпра переміг у світових змаганнях «Айронмен». Це серія турнірів з триатлону на довгі дистанції. Святослав Цвітков проплив 1 кілометр 900 метрів, потім проїхав 90 кілометрів на велосипеді, після чого ще 21 кілометр пробіг. На етапі, який проходив в Туреччині 28 жовтня, Святослав показав кращий результат серед 1700 учасників і подолав усю дистанцію за 3 години 56 хвилин і 23 секунди. На біг я вийшов третій. Перший був, як потім я оказалось, через кілометра 5 я узнав, що це італіянець перший був. Швейцарець був другий. І на перших 5 км я обійшов їх. Ну і далі вже розумів, що я вже бігу перший за мною. Впереди велосипедист, который показывает, что я лидер. Уже такой вот мурашки ж проходят у тебя, ты понимаешь, что ты реально первый. Додамо, Святослав Цвітков 4 рази поспіль піднімався на п'єдестал. Він багаторазовий призер Кубків Європи з триатлону. Зараз у спортсмена наступає міжсезоння, під час якого Цвітков буде готуватись до чемпіонату світу Ironman, який пройде у Франції. Саме складне, мабуть, стати на цей путь тренувальний, да, спортивний. Щоб, скажімо так, заставляти себе з утра, да, без мотивації, працювати утром і цим процесом ще наслаждатися далі. І про погоду на середу 14 листопада. По Дніпру та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по місту вночі 4-6 морозу, вдень 1-3 тепла. По області мінус 2-7, вдень від 1 морозу до 4 з позначкою плюс. На цьому випуск завершено, а якщо ви стали свідком подій, телефонуйте за редакційними номерами, які на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. У студії була Галина Федорченко. На все добре.